Інженер-хімік регіональної лабораторії Держпродспоживслужби Хмельницькому Іван Анікін досліджує вміст трансжирів на новому обладнанні. Це хроматограма молока. Ми робили молоко. Інженер каже, на хроматографі фіксуються піки, які в кінці підраховують та роблять висновки про вміст насичених і ненасичених кислот. Цей пік означає кожну кислоту окремо. Тобто є масляна кислота, там ерукова, олеїнова, лінолова, 37 компонентів. Це хороше молоко, це пакетоване молоко, ми його провіряли. Можна сказати, що його можна вживати. За його словами, зразки для перевірок приносять інспектори Держпродспоживслужби або самі виробники. Перевіряють і магазинні продукти, і домашні. Ми недавно перевіряли, з-під корови тільки взяли молоко, там кількість трансжирів не відповідала нормам. Це значить, що корову або кормили чимось поганим. Іван Анікін розповідає, такі аналізи роблять протягом року, і в деяких продуктах трансжирів було надто багато. Так, звичайно, знаходили в слойка з вишнею була в нас продукт. Там дуже багато трансжирів було. В основному все жарене, таке. Додають інший жир. Пальмовий жир, яловичий, свиний жир і так далі. Не тільки рослинні жири, а також тваринні жири. Інженер-хімік цієї ж лабораторії Андрій Жук каже, досліджують різні готові до споживання продукти, і точність цього газового хроматографа досить висока. Межа детектування там близько 0,01%. Ми почали робити даний аналіз рік тому з ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я. В нас в Україні запрацював такий проект FeedCities з елімінації трансжирів з харчових продуктів. І саме завдяки цьому ми взяли участь в цьому проєкті, і з тих пір ми почали вже проводити дані дослідження. Небезпека трансжирів у тому, що вони можуть призводити до серцево-судинних хвороб та смерті, каже керівник напрямку неінфекційних захворювань Бюро ВОЗ в Україні Андрій Скіпальський. Він дешевий і доступніший, трансжири дають можливість зменшити собівартість продукту, вони дають можливість подовжити тривалість зберігання. Але натомість трансжири є шкідливими. Вони не містять жодної цінності для організму, окрім зайвих калорій. За його словами, Україна 3 роки тому доєдналася до політики нульової толерантності до трансжирів, проте тоді не було жодної лабораторії, яка могла б робити необхідні аналізи. Тепер є. У Хмельницькому одним із перших придбали та почали використовувати спеціальне обладнання. Директорка лабораторії Наталія Федорова розповідає, обладнання вартістю до 1 мільйон гривень придбали коштом підприємства. Заробляємо самі кошти, економимо і таким чином акумулюємо, а потім купуємо прилади. За допомогою Держпродспоживслужби і Всесвітньої організації ми навчалися. А тепер, каже, їхні фахівці діляться набутим за рік досвідом з колегами з усієї України. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.